Доброго дня! Ми в ефірі «Твоє місто ТІВІ», першого інтернет-телебачення Львова. І в нас в гостях ми радо вітаємо пана Ярослава Рущишина, підприємця, громадського діяча, керівника комітету підприємців Львівщини. Заступника голови комітету підприємців Львівщини. Пане Ярославе, львів'яни вже починають затягувати паски. Ціни стрибають вгору. Люди вже починають дещо так розчаровуватись, перечікувати цей час. Як відчуває себе бізнес зараз? Чи теж доводиться затягувати паски? Ну, бачите, тут можна розділити трошки бізнес на той, який працює в східному напрямку, і той, який працює в західному напрямку. Я працюю в західному напрямку, отже ж і в нас навпаки все гаразд. Інша справа, що мені доводиться проводити довгі хвилини, переконуючи, що тут ніякого ризику немає відправляти замовлення до України. Ніякої війни тут близько й немає, хоча насправді вона є, от, якщо говорити про всю Україну. Але бізнес, який був зорієнтований на Росію, я думаю, він зараз відчуватиме досить значні проблеми. Але в будь-якому випадку він би колись мав ці проблеми, якщо ми б підписали асоціацію з Європою. Тобто Росія починала би закривати для них свої ринки, і їм треба було б думати, яким чином конкурувати в європейському ринку. Тут значні проблеми були. Я думаю, що вони б зіткнулися з великими проблемами, оскільки тут такий, знаєте, більше червоний директорат, я їх називаю, так, який невеликою поняття має, що таке конкуренція. Чи є якісь певні спекуляції, окрім того, що є така ситуація, що ціни там ростуть, можливо, хтось цим просто хоче скористатись. Ну, скажімо, бабця, яка там продає на базарі зелень, вона в неї теж... Бо долар виріс. Бо долар виріс, так? Тобто та українська трава чомусь теж стала дорожчою. Будь-який неспокій в економіці чи в політиці завжди, якщо ви пам'ятаєте історію, відображається на курсах. І однозначно, що є люди, ділки, так би мовити, які на цьому наживаються. Тому тут дуже велика і важлива роль Національного банку, щоб втримати своїми резервами оці коливання і не дати можливості ділків, так званих, від курсу нажитися на простих людях. Оскільки паніка ніколи не призводить до раціонального, розумного рішення, і люди, як правило, на цих коливаннях втрачають. А чи можна сподіватися, що якщо долар трошки понизить, так, то що ціни підуть вниз? Виглядає на те, що... Ну, я не думаю, що так можна сподіватися. Йдеться про те, про закладання в ціну ризику. Країна зараз перед ризиком, досить значним, суттєвим ризиком, який, як правило, відображається завжди в ціні. І в конкуренції є також певні ризики, які відображаються в ціні. На ризикованому ринку ціни завжди вищі, ніж на ринку спокійному, де є гарантії прав людини, де є гарантії прав власності найголовніше. От, там завжди цієї накрутки в ціні чи корупційного цього податку там немає. В нас ж, на жаль, є, крім корупційного податку в цінах, нашої існує зараз відповідно ці ризики політичні. І вони навіть спад, я вважаю, я прогнозую, що навіть спад долара в курсі не призведе відразу до спаду цін, оскільки ці речі не пов'язані. Тобто ваша порада для таких звичайних людей – це економити? Мій досвід, що в часи неспокою не можна приймати гарячих і швидких рішень. Все одно ви втратите в будь-якому випадку. Треба в часи спокою прогнозувати, як ваші активи чи заощадження повинні бути розміщені і де, в якій валюті, на яких депозитах, чи це в банку, чи під подушкою. Я не знаю, я би радив більше все-таки в банку, але знову ж таки тут політичні ризики також надходять. Отже, треба розвивати розкладати своє майно в такий спосіб, щоб була максимальна гарантія його збереження. Але, знаєте, за статистикою, навіть за кордоном раз в 70 років один банк щезає. Отже, ще навіть і там є такі ризики. В мене з цим набагато краще, я заощаджень не маю, в нас все вкладено в підприємства, які працюють, і управління цих підприємств залежить від мене. Отже, все і заощадження, і заробітки залежать від мене. Не знаю, чи на жаль, чи на щастя, але тим не менше я тут чуюся спокійніше. Скажіть, будь ласка, комітет підприємців Львівщини ще раніше ініціював і виступав з такою пропозицією не платити податки, коли в нас була ситуація, не платити податки злочинній владі, так?
чи теперішня влада висловила якісь свої розуміння, чи підприємці зараз мусять сплачувати якусь пеню, додаткові якісь штрафи, чи просто... Яка зараз ситуація? Ну, ситуація є така, що прийнята вже давним-давно друга заява від комітету підприємців Вішен, де закликано повернутися до податкової дисципліни. І це було не так заклик до несплати податків, як заклик до відтермінування. Оскільки ми є господарями. Ми є господарями не тільки своїх підприємств, але й господарями цієї країни разом з іншими громадянами. І ми повинні себе вести не популістично. Її, нашу державу, яка б вона добра чи недобра не була, її, на жаль, треба утримувати. І це може утримуватися тільки з податків. Отже ж, заклики до несплати податків ми взагалі не толеруємо. Це був заклик до відтермінування сплати, до обрання уряду національної довіри. Ми вважаємо, що такий уряд обраний. Більше того, ми досить оптимістично дивимося на економічний блок цього уряду, бо він симпатичніше виглядає, ніж, на жаль, всі інші блоки. І досить, я принаймні, досить оптимістично дивлюся в майбутнє. Які, на вашу думку, були би перші такі логічні кроки цього економічного уряду? Уряду камікадзе, як вони себе називають, або це такі перехідні? Я не знаю, чому камікадзе, оскільки я вважаю, я би дуже хотів, щоб цей уряд був надовше, оскільки, по-перше, вони всі львів'яни. Знаєте, і це, я не знаю, чи це добре для Сіднія Києва, але я вважаю, що це ми ментально на одній хвилі. Я би не хотів, щоб вони були урядом камікадзе, оскільки такий спеціаліст, як Павло Шеремета, він писав стратегію Малайзії. І він дуже обізнаний, добре в цьому процесі виведення країн з глибокої ями, так як, акуратно скажу, не так, як Бендукідзе, а в число передових країн. Отже, що чекає тепер підприємництво від нього, чи бізнес від нього? Ми чекаємо основних штрихів концептуальних, як розвиватимемося. Моя думка, є два шляхи. Перше, це є покращення того стану, який був, який має свої підстави, і ми можемо йти в цьому напрямку, хоча він більш затратний і менш зрозумілий в теперішніх умовах. А інше – це радикальні реформи, концептуально радикальні реформи. Для прикладу, зі 135 податків ми скачемо відразу на 3-4-5 податків таких в цих країнах, відповідно Сингапур і Малайзія, Гонконг, приклад. Але тут є інші питання, відповідно, якщо ми підписуємо асоціацію політичну і зону вільної торгівлі з ЄС, у нас можуть виникнути проблеми з часом з гармонізації цього законодавства. Отже, зараз приймати різкі зміни щодо податків з тим, щоб потім знову повертатися до гармонізації з Європою, оце якраз те питання, де має уряд зараз працювати і задекларувати. Ми йдемо таким шляхом. І тут підприємництво має напрацьовано, принаймні громадські організації, має напрацьовано купу поправок, купу пропозицій, яким чином це зробити. Але ми вичікуємо, бо якщо буде повністю кардинальна зміна, то нам нічого сказати, бо ми цієї системи не проходили, такої як малайзійської чи сингапурської тут. Хоча вона має дуже багато підстав для того, щоб бути запровадженою, оскільки і в більшості це ментальна наша проблема, щоб багатьох ще відкладено в ментальності наших людей, що підприємець, і не тільки підприємець, але й громадянин – це перший ворог держави. Отже, і політика вся будується, виходячи з того, що він є ворог. Тобто крок ліво, крок право має бути контроль, і всі функції мають бути за державою, держава є основним роботодавцем, хоча це абсурд повний, і таке інше. Отже, ми чекаємо заяви уряду. Я задав запитання Шереметі на позачерговому цьому екстреному саміті в Києві, який був кілька днів тому, коли уряд вийде з такою заявою, яким чином ми будемо рухатися. Він сказав, що це буде найближчими днями. Чекаємо, а після того підприємство вже включається в роботу, закручуємо рукави. Чи були якісь консультації з підприємцями, куди би рухатися, або які ваші ідеї там з практичного такого досвіду? Бачите, я так в двох словах описав негативи і позитиви тих двох напрямків. Я більше за радикальні зміни, оскільки сумніваюся, що нас Європа так швидко прийме. Хоча ці політичні дії, події, які відбуваються, можуть ці всі плани і прискорити, навпаки, аж до вступу в ЄС. Бо до цього ми і не мріли найближче десятиліття про членство в ЄС. Якщо не мріємо, ну тоді робимо радикальні форми і робимо азійські перспективні, беремо досвід перспективних
азійських країн з мінімальною кількістю податків, а це означає мінімальна кількість майданчиків породження корупції. Тобто, я вважаю, що в нас не можна йти шляхом покращення ситуації, в нас в боротьбі з корупцією. Нас треба йти шляхом прибирання майданчиків породження корупції. Будь-який контакт людини, людина-людина – це вже корупція. Бо є інтереси, вони можуть мати спільні інтереси. І тому в підприємництві, як мінімум, повинен бути контакт людина, а з другого боку, так просто скажу, комп'ютер. Так? Ну, комп'ютер нехай визначає, кому дати ліцензію, кому не дати. Правила мають бути закладені до того, чи кому дати дозвіл, кому не дати. Таке питання, як ліцензії і дозволи, взагалі має пропасти, оскільки будь-який чиновник має просто наплюзити в мережу, подивитися, чи ця людина має ті дозволи, і все, я не повинен питатися. Я маю задекларувати, завтра я роблю це, наздоганяйте мене. І, до речі, гарним прикладом наздоганяння владою бізнесу, а точніше громадянського суспільства, є Майдан. Так? Влада, політика не встигає за Майданом. І я вважаю, що це є чи не основний такий запобіжник повернення нашої держави в це радянське минуле, якраз оце громадянське суспільство. Отже, якщо говорити про філософію реформ, які би мали бути зараз, то треба йти шляхом світового досвіду європейського. Держава повинна виконувати тільки певні незначні функції, які не може виконати ніхто інший. Я радикал, я би залишив тільки розвідку, зовнішню і внутрішню, можливо, для держави, і справедливість, тобто судова система. Решта все може бути виконано як громадянським суспільством, місцевим самоврядуванням, і найбільше може бути виконано бізнесом. Дуже багато функцій можуть бути виконані бізнесом, для прикладу, як в країнах Європейського Союзу, армія. Це може бути повністю поставлено на бізнесові основи. Тобто, навіть якщо ми підемо шляхом чи однієї, там, скажімо, чи таких радикальних реформ, чи якщо в нас якісь будуть такі реформи в межах підписаної угоди з Європою, ми можемо сподіватись на подолання корупції? Ну, ми не можемо сподіватися, ми мусимо діяти, щоб цієї корупції не було. І на жаль, носіями цієї корупції є самі ми, громадяни. Тобто, як той, хто дає, так і той, хто бере. І нам треба оцю ломку починати, ломку цих майданчиків корупції, де взагалі виникає можливість відсутності конфлікту інтересів. Тобто і один, і другий зацікавлений, щоб вирішити. Так? От тоді вже все вже починається бізнес у владі, а це дуже небезпечно. І нам треба розділити владу і бізнес дуже сильно. Бізнес – це є бізнес, це є дуже почесна робота. Конкурувати в світовому, тепер глобальному ринку – це є дуже важко. А влада – це є не бізнес, це є зовсім інша діяльність. А в нас, на жаль, у владу йдуть для того, щоб робити бізнес, щоб займатися. Хто в нас у Львові, подивіться. Примітивний такий навіть приклад. Знайти вільне приміщення, так? Або є от якась розвалене приміщення і хочеться його купити. І ніхто не продає. Чому? Це означає, що власник не економічний власник. Власник політичний. Тобто це або прокурор, або митник, або податківець. Заробив гроші, вклав кудись скоренько, треба ж легалізовувати якості свої накрадені чи зароблені, навіть не хочеться слово вживати, гроші, і йому не спішиться, його не пече, він має роботу, він далі заробляє собі там. От, якби це був реальний власник, котрий займається здаванням в оренду, це б були збитки для нього. Отже ж, пів Львова, подивіться, ви не можете знайти власників, в кого винайняти, чи в оренду, чи взяти, чи там щось побудувати, і таке інше. Це все забито. Тобто, ми, хоча Львів – це не найгірший приклад на території України, але навіть у Львові я можу сказати, що більше половини нашого бізнесу так званого – це оцей цинічний бізнес на державі, ніж справжній бізнес, котрий конкурує. Але чи здатні зламати систему ті, хто завдяки системі прийшов до цих робочих місць, прийшов на ті посади, які, напевно, інвестували в те, щоб прийти на ті посади, так? Ну, бачите, питання риторичне. Чи здатні ті, хто то будував? Та не здатні, бо не знають, що робити далі. Угу. Бо це означає себе вигнати від заробітків, відігнати себе від корита, так? Ну, такого не буде. Просто на посаді цього корита не повинно бути. Ось і все. Корита не повинно бути. Рішення, всі, якщо у нас є обмеження або монопольні речі, або є обмежений ресурс, який ми не можемо всіх підприємців допустити до нього, це має бути публічно, в прямому ефірі, і бажано максимально максимальних
позиція, щоб рішення приймала машина, а не людина з своїми інтересами, своїми амбіціями. До того в машину повинні бути закладені критерії, само собою. Тут також не можна допустити, бо там можуть бути такі закладені критерії, що мало не вписати прізвище, хто має виграти, знаєте. Тут має бути максимально, отут є вже позиція боротьби лібералізму з я не хочу назвати це соціалізмом, бо це навіть не соціалізм, бо приклад соціалізму скандинавські країни, Швеція, наприклад, входить в 12 країн з найкращим веденням бізнесу. От, хоча податки дуже сні. Це більше така корупційна, то є от лібералізм і корупційна країна. Ми, на жаль, зараз в боротьбі. Я за те, щоб так, це буде на перших порах виглядати несправедливо, щоб максимально лібералізувати все. Вирішувати має тільки аукціон, хто більше заплатить, той бере. Нам скажуть, що нас тут зараз прийдуть донецькі і так далі. Нехай приходять. Ну, якщо ми цього будемо боятися, ну, то ми вже себе ставимо завідомо, заздалегідь, в неконкурентні обставини. І тобто все одно цю хворобу прийдеться переживати нашим дітям, які все одно світ глобалізується, кордони стираються. Конкуруємо ми вже не з Франківською областю, а з підприємством Франківської області чи з Донецькою. Ми конкуруємо з європейськими, з американськими підприємствами. І Львів, до речі, гарний приклад зараз, особливо в IT-індустрії. Mm-hmm. Це абсолютно глобальний бізнес. Отже, якщо ми цього будемо боятися, то ми вирішення проблем перенесемо на наших діточок і внуків. А я вважаю, що наше покоління має взяти це все не парламентським словом лайно на себе. Знаєте, щоб ми після нас вже все пішло гаразд. Тобто паски затягувати нам треба, а щоб їм вже було легше. Участь громади, те, що ви казали, Майдан попереду політиків, можливо, ця така ініціатива знизу або ініціатива на місцях, вона допоможе цю систему зрушити. Бо сподіватися, що ми відстояли на Майдані і зараз хтось нам намалює план, модель розвитку і ми будемо за цим рухатись, ми вже сподівалися в 2004 році, принаймні так було, так? Всі розійшлись по домівках. Краще спостерігати за діями влади, можливо, якусь таку громадську активність, всі громадські слухання дійсно робити там онлайн, ще якісь ініціативи. На вашу думку, що може громада зробити в цьому напрямку? Громада, бачите, тут відповідь вашому питанню сама криється. Повертатися з Майдану додому і скласти ручки і чекати, що хтось замість нас зробить нормальне життя, ну це годі говорити, але я дуже великий є прихильник розвитку громадянського суспільства, а саме інституційного розвитку. Тобто я за те, щоб люди об'єднувалися в громадські організації. З будь-якого приводу, там, вигулу собак, чи контролю за якістю чогось, вони собі хочуть, там, так, як Мічелін контролює. Не саме підемстанція, як в нас в світі, так, а громадська організація контролює якість ресторанів, віддає їм ті певні відмітки, престиж, за які борються, за цей престиж і таке інше. Я за те, щоб підприємці максимально об'єднувалися. Нехай їх буде багато, нехай це буде не одна організація, нехай буде і різні, за інтересами, за там вишивальниці, нехай об'єднуються. Але це все підносить рівень загальний суспільства. От приклад дуже такий простий. В нас, ви пам'ятаєте, що відкрився пункт відправки людей на Київ, на Майдан, так? А потім його, коли ніби там вже обласна рада стала нашою, його там закрили, так? А Майдан не закінчився. І в нас не було б кілька днів чи взагалі пункту відправки. Ну, чи ж комітет підприємців Львівщини, тільки тому, що це є інституційна організація, організована, поставив це питання і сказав, що це треба вирішити. І ми відкрили цей пункт відправки в Віденській кав'ярні. Розумієте, тільки якщо б ми не були об'єднані в організацію, цього б не було. І не знати, чи та сотня би львівська прибула в той час, коли ті люди, ви пам'ятаєте, чекали, так, і про це багато говориться. Отже ж, професор Московського університету Аузен, коли був у нас на форумі книжковому і читав лекції, у нього дуже гарна фраза була. Людина – це ідея, інституція – це дія. Отже ж, є дуже багато людей в нас з ідеями, але вони не реалізовуються тільки тому, що вони не об'єднані, не мають комунікації. Ну, кажуть, українцям важко об'єднуватися, що там, де три українці, два гетьмани. Я знаю, приклад про того Меркурія, знаєте. Це навіть не юридично об'єднані люди. Це просто мережево об'єднані люди зробили добру справу.
йдуть далі. Тобто в нас, знаєте, ми прийдемо до того, що говорив цей філософ, який виступав в університеті з Бігнєм Бауман, англійський філософ, що політика поступово втрачає владу. Влада переходить в горизонтальне суспільство, в мережі до громадянського суспільства. Отже, за цією філософією повинні відбуватися наші зміни зараз. Ми максимально при управлінських рішень повинні забирати з території держави і пересувати на територію громадянського суспільства. Щось на територію бізнесу, а в основному на територію громадянського суспільства. Тільки в такому випадку, а тут треба бути активним. А тут треба вже бути не пасивним споживачем послуг, які надає тобі держава, а активним їхнім контролером за їхньою якістю або їхнім наданням навіть. Отже ж, і в такому випадку є певний запобіжник в цій формулі, зашитий певний запобіжник неповернення до того соціалістичного патерналістського такого відношення до людей і до держави. І це наступна така сходинка, арморфоз до наступного щабля розвитку суспільства взагалі. Пане Ярославе, дуже багато активних людей, про яких ви зараз говорите, підтримували вас на посаду голови Львівської обласної державної адміністрації. Такі заяви були в інтернеті, були голосування. Попри те, ми всі зараз стоїмо, і ви про це говорите, на порозі реформ. І експерти кажуть, що, можливо, ця посада взагалі має бути зліквідована в майбутньому, а обласна державна адміністрація має пройти якісь певні реформи. Як ви бачите цю модель? Ну, перше, бачите, тут і мій досвід п'ятирічного перебування депутатом обласної ради, і я побачив те, що я побачив, набрався досвіду і можу зробити свої висновки. Посада голови облдержадміністрації – це купа обов'язків і жодних повноважень. Що повинен робити? Якщо ми його називаємо очільником області, хоча б я би не хотів, бо ми пізніше зачепимо проблему адміністративної реформи, але тим не менше, якщо зараз він є очільником області і бере на себе відповідальність, то він відповідає за щасливе життя громадян. Так, вони то називають територією, та? але все-таки це є громада, яка мешкає на цій території. Ми маємо зробити щасливе. Що таке щасливе? Це є велика пропозиція роботи, а відповідно великі заробітні плати, задоволення матеріальних і не тільки, і духовних потреб нашого населення. А це можна зробити тільки в тому випадку, коли тут кишить підприємцями. Коли всі хочуть відкрити свій офіс, бек-офіс чи офіс в Львівській області. І вони зможуть це зробити тільки в тому випадку, коли, перше, місцевий бізнес буде щасливий, так що для того, щоб прийшли інвестиції, а друге, для того, щоб хтось міг їм загарантувати безпеку їхньої інвестиції і роботу бізнес-плана їхнього. Бо в нас зараз, на жаль, напишеш бізнес-план, він не обов'язково буде працювати. Отже, це мав би зробити очільник області, чи як його назвати, я не знаю, але з його апаратом забезпечити оце дію закону на території, захист інвестицій, а найголовніше, він має сам прийти, взяти за руку і привести інвестора в нашу область і загарантувати йому, тут тобі ніхто нічого не скаже, що робити, роби, маєш закон, і більше ніхто до тебе не прийде. От. Чи може він це робити сьогодні, при сьогоднішніх умовах? Не може. Повноважень у нього на силові структури жодних немає. Тобто він з ним ніби узгоджують, так? Але оскільки ми натиснули тоді, пам'ятаєте, які проблеми були після Медведчука в податковій, потім Липецького повернули в податкову з тої самої банди. Так само були проблеми на митниці, ми піднімали скільки питань. Місцевий очільник не може вплинути на кадру політику центральних органів виконавчої влади на місцях. Так, з одного боку, це виходить з унітарного принципу нашої держави, що воно має призначатися ніби через Київ. Але з іншого боку, ми не можемо просто-напросто розвивати територію. І в наших очільників, і не тільки очільників, а взагалі всіх чиновників, появилася дуже така гарна відмовка, так? Що, ну, то нам Київ сказав. І всі тицюють пальцем на Київ. Ну, ми не можемо нічого зробити, це все з Києва і з Києва. Отже ж, якщо це якщо говорити про цю посаду. Якщо ж говорити про першу нагальну потребу України, це є адміністративна реформа. Моє чітке бачення. Ми не можемо працювати і розвивати місцеві громади з тими повноваженнями, які вони мають. Тобто громада не відчуває, скільки вона заробляє, чи вона добре заробляє. Якщо добре заробляє, то чому вона так погано живе? Розумієте? Тобто розподіляє хтось. Отже, я не кажу, мова в жодному випадку не йде про федералізацію
країни, це є адміністративно-територіальний, тільки адміністративний, тобто передача повноважень на місцях. І відповідно під повноваження мають передаватися фінансові ресурси. Місцеві податкові інспектори не зацікавлені збирати податків, а той самий очільник не зацікавлений збирати ці податки тут на території максимально якісно, тому що їх заберуть в Київ, а там же краще лизнеш, тобі більше повернуть у вигляді субвенцій. Так? Так само і податкова. Ну, ми дійшли до взагалі до такого навіть нездорового явища, як планові показники для податкової. Як ти можеш план доводити до податкової, скільки збирати? Отже ж вони перетворюються з контролерів на виконавців плану відповідного. І відповідно тут включаються засоби, які, на жаль, не хочеться дуже описувати. Адміністративна реформа – це одна з найнепопулярніших. Ну, ще є медична, правда, але пенсійна медична – це одна з найнепопулярніших реформ, які ми мусимо провести. І мусимо це взяти, знову ж таки, на наше покоління, щоб того не залишати на майбутні віки. Оскільки ми повинні поступово-поступово перейти, для прикладу, пенсійної реформи, ми поступово повинні перейти від солідарної системи до накопичувати. Я сам собі буду складати пенсію. Я сам, більше того, я отримую. А зараз ми фактично, крім того, що самі собі маємо складати на пенсію, ще маємо отримати тих людей, котрі сьогодні вже не можуть собі цього дозволити, тобто не працюють пенсіонерів. Отже ж, ми або це вирішимо зараз, або передамо нашим дітям, які нас будуть гарненько потім згадувати незлим тихим словом. Так? Тим не менше, ви кажете про адміністративну реформу. Всі попередні представники влади, чиновники постійно казали про те, що Львівщина – це дотаційний регіон, і що от без Києва, без от такого розподілу централізованого. Не тільки про Львівщину ми можемо так говорити, про інші регіони казали, як там буде жити, ну, в нашому, наприклад, якийсь Турківський район, ще хтось. Вони самі на себе не здатні заробити. Чи мав би оцей очільник з новими правами вимальовувати, вибудовувати якусь схему, модель цього заробітку, чи може наш регіон дійсно сам заробляти? Ну, це дуже гарним прикладом в цьому випадку є Львів. Так? От у Львові в нас там є більша незалежність того самого очільника, і побудова має бути класичною. Пишемо стратегію розвитку громади, так як у Львові ми писали разом з монітор-груп, запускаємо її і стаємо конкурентоздатними серед регіонів, і не тільки, нам треба думати про конкуренцію вже в глобальному розумінні. І в цьому випадку Львів дуже гарний приклад, де два кластери, там кластерна методологія була, де два кластери починають тягнути за собою всю решту економіки Львова. І ви бачите, ну, шкода, що у нас стала ця війна, але тим не менше, єдине місто, яке продовжувало збільшувати кількість туристів після Євро-2012, сприймаючих міст, це Львів. Так? Ми виросли з 1 400 000 туристів до 1 900 000 минулого року. Тобто в нас динаміка дуже добра була. Більше того, і Financial Times, і Reuters, так, двічі чи тричі вже, я не пам'ятаю, визнавали місто як одне з найперспективніших в цьому регіоні. От. І, до речі, дуже гарно можна паралелі. Друге місто цього року визнано Рівне після Львова. Одне з найперспективніших. І тут можна дуже гарно провести паралелі. І у Львові досить вже довша традиція організації самооб'єднання підприємців. І в Рівному після Львова почалося, бо решта Західної України вони так не дуже. От, навіть Східна Україна в них, я так відслідковую, таких активних підприємницьких організацій немає. А от в Рівному навколо джазового клубу також створилися свої. І вони дуже активні вже впродовж багатьох років. І подивіться, яка тенденція. Бачите, тільки з'являється якесь громадянське суспільство, вони починають формувати попит на якісну владу. Попит на якісну владу вимагає від очільників щось робити, якось його задовільняти треба, бо буде негативне відношення до неї. Отже, і починають думати про розвиток, про приведення якихось інвесторів, про написання тої самої стратегії і розвитку. Бо я не хочу сказати, що стратегія – це панацея, але це є при наших обмежених ресурсах, це є така концентрація зусиль невеличких тих ресурсів в одному напрямку для того, щоб чогось добитися. І після цього ця маленька перемога потягне за собою наступну перемогу. І ви знаєте, що, наприклад, кластер IT вже відкрив програму в Львівській бізнес-школі. Разом з Львівською бізнес-школою відкрили програму на спеціальність, якої немає в Східній Європі взагалі.
читають там професура з Кремнієвої долини, все англійською мовою абсолютно. Таке так само в нас розвивається вже і навчальна база для бізнесу від простого до інноваційного. Ми ці напрямки розвиваємо. Туристичний Львів, ви бачите, який результат дав, я вже називав вам цифрами. Тобто працює документ, і люди знають про цей документ, оператори принаймні цього, і вони більш-менш, і непогано поставлено це в міській раді, бо створена установа комунальна, інститут розвитку міста, яка гарно його супроводжує. Є наглядова рада з нас, з підприємців, з виконання цієї стратегії. Отже ж, те саме треба зробити і на обласному рівні. Хоча тут ще треба подумати про таке існування, як область, як чи вона потрібна, як така одиниця. Але знову ж таки, це адміністративна реформа, котра повинна в своїй суті привести, що громада на певній території повинна на себе заробляти і мати більше того фонд для свого розвитку. І нехай вона ним розпоряджається. Тоді починає бути зацікавленість вміло управляти цією громадою. В нас зараз жодного стимулу для вмілого управління громадою я не бачу. Зовсім. Зараз у нас взагалі в Україні доволі складна ситуація, і всі говорять про те, щоб не втратити східні області, пропонують якісь такі свої ідеї, львів'яни дуже активні в цьому. Знімають ролики, переконують, що ми єдина країна, що запрошуємо вас сюди, що ми вас любимо. Тобто є дуже багато таких громадських ініціатив. На вашу думку, чи можливо об'єднати Україну економічними реформами? Можливо. Можливо, і я вам скажу таку річ, що якраз львів'яни ті перші, хто повинні показувати успіхи нової організації бізнесу. От. Це, на жаль, економічні реформи приводять до результатів тільки за декілька років. Політичні реформи можуть дати відразу якусь там справедливість або правильне управління ресурсами держави чи громади. А от економічні реформи мусить бути, є певний проміжок кілька років. Я коли задавав питання Саакашвілі, яким чином ви пройшли оцей проміжок, щоб показалося, що економічно, він сказав, що у нас була просто дуже велика довіра, дуже велика відкритість. І ми, як львів'яни, мусимо це показати. На жаль, зараз працює, якщо говорити про політичну ситуацію, працює або спрацював результат втрати інформаційного простору Україною. Я не знаю, але це було в 95-му чи 96-му році. Я почув вперше про цю проблему, і ця стаття, в тій статті писалося, що це нам через кілька років або через 10 років нам це гикнеться дуже сильно. Ми втратили. І це, власне, я вважаю, що в більшості програш інформаційного простору по цілій Україні призводить до таких результатів, котрі ми маємо сьогодні. Нам треба з цим наводити порядок і робити. А це означає, що у нас повинна бути якісна журналістика. І, до речі, знову ж таки, можу привести приклад дуже добрий у львів'ян, в яку відкрита журналістика, на яку вже платна, на яку є дуже великий конкурс, де читають всі гуру української журналістики. Це означає, що в нас повинна бути свобода, в повному розумінні свобода слова. У нас недооцінена, я вважаю, спеціальність або професія журналіста. Вони мають бути захищені, ці люди, абсолютно, і від посягань тих чиновників, котрі хочуть захиститися від розслідувань журналістських. Отже ж, ми оце втратили, і цю інформаційну територію або вплив на ці території інформаційно, отже ж, маємо тепер, пожинаємо плоди. Єдиним виходом зібрати докупи – це економічний розвиток України зараз в короткий термін, рік, два, три. Якщо ми покажемо щось таке, як Грузія, такі успіхи, то я думаю, що в нас ефект економічний буде набагато більший, ніж навіть в Грузії, оскільки у нас ринок більший, ми політично розміщені набагато краще. У нас досить перспективи, зараз вікно відкрите для співпраці і ринку з ринком Європейського Союзу, а це дуже великий ринок, і треба тим це цінувати і не втратити цього. Отже, в нас шанси дуже зараз великі, тому така важлива зараз завдання стоїть до економічного блоку уряду нашого.
Найбільший наш шанс – це не втратити шансу, який ми маємо, напевно. Так, вони показували постійно, що у нас завжди шанс є, немає але шанс, шанс у нас є, тільки його не втратити. Я вам дуже дякую за розмову. Нагадую нашим глядачам, що в ефірі «Твого міста ТВ» був Ярослав Грущишин, громадський діяч, заступник голови Комітету підприємців Львівщини, підприємець, бізнесмен. Запис нашої розмови ви зможете побачити на сайті «Твоє місто ТВ». Заходьте, дивіться «Твоє місто ТВ» для тих, хто попереду.